Так, безумовно, я маю. Ви являєтеся доктором медичного основного. А 70% тихенько, будь ласка, не робіть базару. Друзі, давайте помовчимо. Ну, я розв'язую. Жінки мають бути снотилися. В Україні. Школа відділена від церкви і релігії. Це моє особисте переконання. Віра в душі і в храмі. Я не планую ніяких релігій нікуди нести. Я прекрасно усвідомлюю, що 70% українців сповідують християнську традицію. Я її поважаю. І в моїх статтях, і в книгах, які опубліковані, жодного разу я не піднімав питання про те, що треба щось нищити, винищувати чи боротися. Це моє особистий погляд. Це традиція, яка є в моїй сім'ї, в моїй родині. Я її не виношу нікуди. Мер міста знає мене з 18 років. Коли він запросив мене в кабінет на розмову, безумовно він запитав мене: «Романе, ти знаєш, що це питання тобі будуть задавати?» І я був готовий до нього, безумовно. І відповідаючи йому, я сказав, що: «Олександр Васильович, ти мене знаєш студентських лав, і ти прекрасно бачиш, що буде ще 17 років ці традиції, я ніколи не вів ніякої ані пропаганди, ані агітації». Дякую, пане Романе, шановні друзі. Питання вичерпне. У нас є Конституція, стаття 35, будь ласка, дотримуйтесь.